День сьогодні особливий. Раз буває в році. Вишиванку одягають і сини, і доці. Ви маленькі українці. Треба пам'ятати і історію країни в серці зберігати. Народом ще стародавніх прадідів-дідів. Так повелося, що козацького народу від весь дунайських до дніпровських берегів. У нас проростають паростки корінням, погодь душі, палає наш дзвін. Карбується знамення Україна, яскраво сяє в серденьку моїм. Традиції, звичаї ведуться, верба і калина символи навік. Та не бува без вишиванки українці, ми з неї поріднились з роду в рід. Так повелося, що колись матуся дрібненькі хрестики плекала в полотні. Аби була щасливою Ганюся. Господь послав щасливу долю. А інша чорним і червоним шиє для сина, бо він є гордість і краса. І у молитві тихо попросила, тож бережіть його святі й небеса. Бо вишиванка символ країни, як кажуть, гнетичний найголовніше у душі – будь патріотом, пишатися і любити весь народ. Не викликом десь там героям слава, не на показ кричать смерть ворогам. Душею й серцем волівати за державу та не здаватись під наругою катам. Я ще маленька, та вже досить знаю, залюблена у пісню і весну. Я так тебе кохаю, рідний край, і вишиванку мама одягну. А ще, дівчата, з вечора до ранку, тривожний час, а ще погожі дні. Коханням вишивали вишиванку і дарували наче скарб душі. Два кольори, два оберег, два єднання. Червоний з чорним тут перепились. Червоний в ній – то не земне кохання, а чорний в ній – і радість помінялись. Волошки, маки, мальви чорнобривці відтують на українських сорочках. Даються з покоління в покоління і оберегами.
пішлють свій шлях. Цей день святкують в Україні віднедавна і одягають славний атрибут. Сорочку пише червоний, жовто-синій. А я пишаюсь тим, що українка, і з гордістю нестиму це ім'я в душі і в серці пісню солов'їну, бо Україна – матінка моя.